Перші ранкові новини далі в ефірі телеканалу ЮА «Суми». Доброго ранку. Надзвичайних подій та порушень не було. Працівники поліції Сумщини не зафіксували правопорушень у пасхальну ніч та святкові вихідні. Усього на чергуванні було майже 700 поліціянтів в обласному центрі, а також понад 250 співробітників Державної служби з надзвичайних ситуацій. Богослужіння відбулись у 355 церквах та храмах області. У Сумах завершується опалювальний сезон. Учора, 9 квітня, від опалення відключили всі житлові будинки міста. У школах тепло почали вимикати у п'ятницю, 6 квітня. Заклади охорони здоров'я поки будуть опалюватись. Новий очільник у Тростянці. Тепер посаду голови Тростянецької районної держадміністрації обіймає Олег Сипка. Відповідний наказ підписав президент України Петро Порошенко 7 квітня. Строк випробування голови – 1 місяць. Розпорядження вступає у дію 11 квітня. Про це повідомляє сайт Тростянецької райради. До цього Олег Сипка виконував обов'язки голови РДА. Сьогодні стартує міський конкурс для громадських організацій. Упродовж 5,5 місяців до 25 вересня від них прийматимуть пропозиції проєктів і заходів у сфері роботи з дітьми та молоддю. Реалізовувати ж їх будуть наступного року за рахунок міського бюджету. Відділ у справах молоді та спорту оголошує цей конкурс і здійснює прийом конкурсних пропозицій щоденно, крім суботи та неділі, з 13 до 16 години у 206 кабінеті. Від одного інституту громадянського суспільства може надходити декілька конкурсних пропозицій. Перш за все, повинні відповідати переліку пріоритетних завдань. До цих завдань ми виокремлюємо формування патріотизму, духовності, моральності, утвердження та пропаганда здорового способу життя молоді, а також це розвиток неформальної освіти, самозайнятість молоді і створення умов для самовдосконалення молоді, творчого розвитку особистості і також дозвілля молоді. П'ятий концерт 25-го міжнародного фестивалю класичної музики «Органом» відбувся у Сумах. В обласній філармонії виступив британський органіст Алан Сатон. Він виконав 8 музичних творів, а сам концерт тривав 2 години. Це передостанній концерт цьогорічного «Органому», останній 6-й, запланований на 15 квітня. Дуже удобний. І є немножко хороші можливості, теж інтересні звуки, що ми можемо робити тут. Є, що я учив, коли був молодий, це Райнберга, наприклад, я учив, коли я був 13 літ. Я вже більше, ніж 40 літ граю. На турнірі з дзюдо гран-прі Анталії у Туреччині студентка Сумду Анастасія Турчин стала срібною призеркою змагань. У ваговій категорії 78 кілограмів українка поступилася у фінальній сутичці Лоріані Кук з Косово. Тим часом у Луцьку завершився чемпіонат України з дзюдо серед юніорів і юніорок до 21 року. Сумський дзюдоїст Дмитро Цюх у своїх перших змаганнях після травми виборов золоту нагороду чемпіонату у ваговій категорії 81 кілограм. Усього у змаганнях, які приймав Луцьк, взяли участь понад 350 юніорів та юніорок з 25 областей України. Сумщину також представили Анжела Титаренко у вазі 52 кілограми, стала 5-ю. Кевін Магдегарян у категорії понад 100 кілограмів посів 7 місце. Загалом Сумщина посіла 9 місце. Крім цього, студенти Сумду Анастасія Антипіна та Вадим Назаренко виборили золото та бронзу відповідно. Більше новин через півгодини. Бадьорого вам ранку. Побачимось в ефірі.